Хмельничанка Тамара каже, в молодості часто каталася на колесі огляду із дітьми. Звичайно, за. І ми дуже всі зраділи, коли почули, що воно буде оновлюватися. От, це прекрасно. І каталась, коли діти були малі, піднімалась, трохи було страшно, лячно, але я думаю, це більше для дітей, призначено, нічого не бояться, тим більше зараз діти, так що всі за. Керівник підрядної організації Олексій Віштал перевіряє роботу, виконану робітниками фірми, що реставрували та нині монтує атракціон. Каже, наразі проводять роботи по підсиленню фундаменту. Це робиться задля того, щоб забезпечити атракціон більш стійким навантаженням, більш стійким так його до поривів вітру. Буревійних поривів вітру. От. Також підсилення фундаментів буде служити гарною підлогою біля атракціону. Під час проведення демонтажу конструкції атракціону, яку розпочали у квітні місяці, труднощів не виникало, додає Олексій Віштал. Трошки довго йшло в нас оброблення його, відновлення, якби в першочерговий стан металу, пускострумена обробка, бо метал мав на собі дуже багато старої фарби. Різної концепції, там ІГФ, ІПФ, якби краска була, але ми це все якби відчухали, привели в гарний вигляд і зараз монтажимо конструкцію. Олексій Віштал розповідає про вигляд, який матиме реконструйоване колесо огляду. Колесо буде оснащене 20 кабінками, в кабінці буде 4 посадкових місця, буде зроблений посадковий майданчик новий, огорожений огорожею. Буде кабіна оператора нова, буде також стояти аварійний тормоз, буде стояти керуючий такий пульт, який буде керувати ілюмінаційною підсвіткою. Проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію колеса огляду виготовили у 2019 році, розповідає заступниця начальника міського управління комунальної інфраструктури Тетяна Цип. За її словами, загальна вартість робіт – 4 мільйони гривень. У 2020 році закупили нові кабінки за 1 мільйон гривень та оголосили тендер, який виграла хмельницька фірма-підрядник з виготовлення та обслуговування дитячих атракціонів. Тетяна Цип додає, після завершення реконструкції спеціальна комісія перевірятиме об'єкт на дотримання норм безпеки атракціону. Буде здане повідомлення в ДАБІ про завершення цих ремонтних робіт. І також буде запрошена Держохоронпраці для перевірки атракціонів підвищеної небезпеки. За словами підрядника Олексія Віштала, планують здати атракціон в експлуатацію до кінця літа. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.